Друзі, всім привіт! Ми на риболовлі. Сьогодні перед нами річка Дніпро і ми на Сома, друзі. Вже все виставлено, батарея вся стоїть. Ці три мої, ці три Кирюхини. Вудки, Salma Blaster. Звичайна донка патерностер. Трошки тут закрутилася, зараз і розкрутиться. Катушка 6000. Я вже устав, друзі, це кожен раз розказувати. Слухайте, давайте ви мене не будете це запитувати. Просто три вудки у мене, я так скажу. Хто не бачив, я дивіться попереднє відео, коротше. Патерностер інлайн, патерностер. Ось так от такі стакани. Три вудки, одна трьохметрова, дві по 2,40. Річка Дніпро, капустянка, виповзок. Ось така наживка. Так, там чоловік питав мене розказати, яке дно. Друзі, дивіться, з тієї сторони десь яма така, 12 метрів. Тут, по-перше, береговий свал доволі такий різкий. Одразу десь приблизно, до трьошки, да? Одразу десь до 3,5, в районі 3,5 метрів одразу падає. Отак от він. Він такий майже 45-градусний, такий різкий свал. І він опускається, так опускається до 8, а далі йде потім до 9 і там до 10. Туди теж яма десь 10-12. І дно таке тут бугристе. Відстань лову в нас міняється. Тобто я одну палку закидую 30 метрів, одну там 40. А другу там 50-60. Тобто на якій дистанції трошки краще бере, буває таке, що ось вночі він бере близько от, по бровці. Тобто одну я закидую метрів на 5, другу там на 8 і третю докуди хватить мочі зашвирнути. Тобто. І так ми вираховуємо відстань. Тобто на яку трошки краще клює, на таку і ловимо. Так приблизно і закидуємо. Якщо сом бере ближче зблизька, я трошки ближче закидую. Якщо трошки здалеку, я трошки далі закидую. Тобто ось так от вираховується відстань. Приблизно в середньому 40-50 метрів ловимо ось так. Приблизно 8 з чимось там глибина. Дно таке тут бугристе. Тут можна попасти як на 8, так і на 7,5 там. Тобто дно таке бугристе з перепадами в метр десь приблизно. Я так розумію. А туди нижче іде вихід, там десь приблизно 6,5 метрів. Тобто отака от штука тут згибається і плюс береговий свал. Береговий свал майже всюди є на Дніпрі, тобто ось така місцина. Не обов'язково, я чесно, якщо було б місце трошки нижче за течією, то я би краще сів би там на 7,5 на 6 метрах. Мені здається, він ходить туди кормитися, і коли він проходить, він нас клює. Ну ось так. От он Кирюха там стоїть. Це він поймав сома. До речі, сом той, що був у попередньому відео, важив 32 кілограми. Ось такий красунчик у нас попався. Якось так. Ну ми продовжуємо. Зараз будемо наживлятися і закидати. Ви подивіться. Потримай палку. Не відчуваєш? Друзі, всі палочки закинуті. Раз, два, три і моя, то дві моїх, потім три йдуть Кирюхиних і моя четверта туди аж. Куди треба, коротше. На крупного сома. Так що ось так, бачите. Чекаємо на покльовочку, ми вже все закинули. Зараз буде клювати. Друзі, зарядилися. Ось така краса, бачите. Зараз будемо закидати. Так, друзі, перебрасуємось. Бачите, достаєш тут все в траві. От наживка наша теж вся. Ви там бачите. Друзі, п'ємо чайок, перезакинулося. Всі вудки перезакинули. П'ємо чайок. Був тільки що стрімчанський.
Поки що тиша була, пару тичків на ось цю вудку і у Кирюшки був там дві, таких, два тички таких незначних. І все, поки що тиша. Вода пішла падати, бачите. Якось так. Друзі, дивіться. Є. Але невеликий. Ні, не треба. Та лучше б такий не клював, не переводив наживку. Слухай, чи зійшло? Ні, є. Є. Здалеку. Та може і не дуже маленький. Ні, маленький. Гляй. Такий десь 3,5-4 кілограми. Ми зараз його зважимо. Маленький. Для нас це, друзі, маленький. Ну, бойкенький. Подивіться, який. Так, хватить піщати. Такий десь. Зараз я тебе відпущу. Ні, не треба. О, друзі, бачите? Ну, такий. Ми зараз тебе зважимо. Зараз я рукавички візьму. Зараз тебе зважимо і відпустимо. У добрий путь. Да, пузяка білий на пісочку вже. Так, рукавички. Кантерочок. Зараз я тебе відпущу, почекай. Ти подивись на нього. Та давай пливи сюди. Хоче оплити. Пливсти. Алло. Так набагато краще. Так. Зараз, друзі, положимо контрок в карманчик. Ось. Да, ось такий, бачите? Маленький, друзі, маленький. Пашка, ну я думаю, 2800. Ми його не зважимо, кантер. На веса нехай принесу. Та ні. Сонечко, у нас все добре. Все, друзі, контору, напевно, віли. Це з рулетка його поміряємо, раді цікавості. Рулетка. Я не знаю контору все. Контору гайки. Так, ну давайте хоч рулетку його поміряємо. Так, рулетка його 75 сантиметрів. Друзі, 74 сантиметри. Без хвоста, бачите. Так що це майже заліковий сом. Так. Ти представляєш, який бойкий, друзі. Ось.
Давай, до побачення. Ось так от. Коротше, одні мінуса, друзі. Кантор увіли. Вже це в мене другий, по-моєму, здається. Той теж, промок і... Так, рукавички знімаємо. Так, дуже прикро. Може просох не буде робити, але в мене предыдущий такий кантор. Потім неправильний вес показував. Так що перезакидуємо цю утку. Взяв, друзі, здалеку. Дуже далеко була закинута палка, взяв здалеку. Ну, ми ловимо далі. Так важкувато розкладається в тебе. Є у нас соник. Добре, Денис тягне соника. Пішов камушок. Здалеку причому тягне. Здалеку, кажу. Зараз зайду. Зайду. Та ні, ну я подиму. Здальняка. Здальняка, да? Ну я по максимуму, як сміх. Щось він хоч би це начав. Невеликий. Так, зовсім невеликий. Такого можна і в підсак не брати. Трави багато, а тут під берегом. Ну такий, ось, кілограма півтора-два максимум. Зараз відпустимо. Друзі, є ще. Зараз побачимо. Та я теж не великий. Це трошки крупніший, ніж цей був перший. 3 з чимось там. Ну такий без підсаків. Ось такий, бачите, краси. Зараз його денчик відчепить та відпустить. Тихо, тихо. Денчик ще одного зачепив, дракона. Невеликого. Маленький. Зараз піде додому. Ми, друзі, всіх відпускаємо таких маленьких. Нам потрібні трошки більші. Стойте, дураки. Оп. Все, давай. Оп, пішов. Бойкенький, да, пішов. Так, друзі, є у Денчика. Так, тихо, тихо, тихо. Дракон. Зараз побачимо, що там за дракон. Не, ну це такий. Бойкенький? Тяжоленький. Тяжобашкенький. Все? Та ні, на тебе пішов. Ну, да. Фіака, там полторашка. Це буде хіт. Хіт сезону. Да ні,
Не полторашка. Двушка. Двушка. Камиші пытаются влізти. Ти бачиш, який хитрий. Ну, 4-5, напевно. Більш такий до 5. Та такий. 4. 4-4 з хвостичком. Щось, да. Либо я давно їх не ловив, либо... Течія дуже сильно, ти поняв. Тому... А, із-за цього, так? Да? Так, да, він же ж пирається. Течія води, друзі, подивіться, скільки багато. Денчик в воді сидить. Денчик любить, Денчик водя да. Сидить. Да. Він в воді, бачите. Майже як на платформі сидить. Мімо. Ти представляєш? Але потягнув добряче. Є. Він не спіши, він так бив, напрошу, він ще далеко. Ух ти, пух ти. Ні, це не дуже здоровий. А може і дуже, тому що палка така в мене жорсткенька. Нормально. Тихо, тихо, Денчик. Не спіши, не спіши, не спіши. Є. Є, друзі, впорався, як діловий. Та я ж тобі говорю, вони якісь такі бойкі. Прям. Бойкенькі такі. Ні, ну що, прямо. Це і хороше, це і п'ятерочка, я думаю, навіть. Да, так, зараз ми його зважимо, друзі. Ух ти, пух ти. Впирається? Та, ну да, ну це... О. Та гарний сом, слухай. Да, так, это затянутый фрикцион. Может, сам хорошо плотно. Ты подивись на него. Ты подивись на цього дракона. Ты давай же підходь. Гляньте, який дракон. Гляньте, який дракон. Є. Є, друзі. Красавчик. Просто красотун. А, який дракон. І кантер зламався. І кантер зламався, так, да, друзі. Я думаю, 7 пошло. Так, да, я теж думаю, кіл 7. Ну, ось такий от сом. Ну, 7 залізна є. Бачите, ось такий красавчик. Друзі, є. Маленький. Та ні, вони якісь, я не знаю, вони, знаєш, такі підкачались, поки на тренування. Та ні, чи да. А, да. Завівка? Не знаю, може і треба. Бо що то він такий бойкенький. Хороший сом, я ж кажу. Це хороший сом. Давай, що ти? Ось так виведеш. Як він гуляє, красивий. Це прям гарнюня. Це гарнюня, гарнюня, да. Це, блядь, точно п'ятерка. О, такий. Та ні, тут більше, ніж п'ятерка. Ми зараз зважимо його.
6-4. Друзі, ну ось такий от красень. Гарний. Так, давай. Я одіну. Друже, мені треба одразу фото потім. Так, і в нас... А що це таке? Перевіз чи що? Да. Переїв. Зараз. Бо ми просто сразу, о? 6735. Друзі, майже 7 кілограм. Я казав 6-400. Красень, так. Да. Денчик і казав. 6-400. Та ладно. Подивіться. Ранок, сонечко виходить, а тут клює, коротше. Слухай, бойкенькі такі, блядь. Да, так, бойкенькі. Щось вони сьогодні ну, дуже бойкенькі. Чуєш, важкий, важко так подерти. Ну, після... І давай, давай, давай. Та в тебе дерев'яна калібрутка стоїть. Ну так. Да. Може це... Ось такий кілушка випливає. Та ні, не кілушка. Ну, дуже невеличкий. Да, ну, не це відпускний. Це відпускний, так. Не дуже великий. Жовтенький такий. Ньому навіть... Да, ти бачиш, вони всі якісь біленькі. А гля, яка не. Язва зправа. Ага. Чи коцнув його? Ні, то побитий чимось. Так, да, чимось ударений. А чисто раді приколу його зважимо. Зараз зважимо. Так. А ти вперчив? Так. Ну. Вердикт. 3. 3 кілограми. Ну, я друзі. Думаю, що його краще відпустити. Так, він маленький. В ньому нема 80 сантиметрів. Давай. Зараз ми тебе від пісочка почистимо, щоб тобі було легше. Слышь, я, кстати, подивився відосу, то що ти, ну, там, де ми сьома відпускали, і там, де ти тут голос мій. Давай, давай. На задньому давай. Фоні. Поради нас через декілька років. Пішов, до побачення. Друзі, ну ось і ранок, збираємось ми додому. Все, що хотіли, впіймали. Бажаного сома впіймали. Всю малечу випустили. Да, сьогодні щось з кльовом пішло не так, але все одно, сом є, і ми його впіймали. Дуже усім дякую, що подивилися. Ставте вподобаєчку і до зустрічі на риболовлі. Дякую, що дивитесь.